Землетрус на заході України. Головний центр спеціального контролю зафіксував підземні поштовхи на Тернопіллі сьогодні вранці. Місцеві жителі відчули їх у радіусі майже сотні кілометрів. І це було на теренах 4 областей. Поміж тих, хто прокинувся у досвіта без будильника, була і наша колега Світлана Павук. Землетрус стався о 6:18 за місцевим часом. Особливо добряче його відчули на Тернопільщині, тому що епіцентр припав на село Нагоряне. Воно за 100 кілометрів від Тернополя, але навіть у Тернополі містяни дуже добре відчули ці поштовхи. Я теж прокинулася від того, що ліжко трусилося. Магнітуда коливань була 4,3 бали за шкалою Ріхтера. Дружина рано прокинулася і каже, що був дійсно землетрус. Я в той час спав. А дружина що відчула? Що були поштовхи. Серед ночі я відчув поштовх, так якби здригнулася підлога. В соцмережах люди писали, що особливо сильно трусили у багатоповерхівках. Дверцята меблів відкривалися, посуд дзенькав, ліжка совалися. Окрім Тернопільської області, поштовхи відчули також на Прикарпатті, Львівщині та Хмельниччині. За попередньою інформацією, землетрус стався на глибині 10 кілометрів. А ось такий звук почули в епіцентрі землетрусу на Горянах та навколишніх селах. Люди кажуть, спершу щось сильно гепнуло, а потім почало трусити. Був трошки дощ віта. Я чула, то такі були гремоти. Я думала, що це трактор їде дорогу, чи перевернув, чи що. Я думав, що то танки вже їдуть. Якщо у Тернополі поштовхи відчули не всі, бо спали, то в селі в 6:18 вже пораються по господарству. Тому у Нагорянах, добряче налякавшись, навіть повибігали з хат. Повибігали на двір, дивимося, нічого такого нема, але довго не тривало так. Може, яких пару секунд побуло і все, більше ніч такого. А трусилося щось в хаті? В хаті в мене світильник почав труситись і стіни, так якби чуть-чуть здригнулися. Мені здавалося, що в мій будинок заїхала машина. Ніби щось валилося тобі в будинок. Ми підірвалися з чоловіком, і перша думка, на що ми подумали, що, можливо, це зірвався паливний котел. Утім, усе минулося без наслідків, каже староста. Ні руйнувань, ні потерпілих. За величиною цей землетрус був середнім. Сказати, що це дуже маленький землетрус, було б складно, але сказати, що цей землетрус, який є чимось незвичайним для Передкарпаття, це також буде не так. Небезпека підземних поштовхів для Передкарпаття існує. І це відомо, каже науковець Олександр Кензера з Інституту геофізики. Бо воно також у зоні сейсмоактивного пояса нашої планети. В середині сейсмоактивного поясу землетрус відбувається весь час. А от так як в Передкарпатті, то це вже є окраїна цього. Це є фактично край євразійської платформи. Там теж величезні напруження, але вони реалізуються, значить, в вигляді дрібніших землетрусів. І цей, найімовірніше, не останній. Щоправда, коли струсуне наступного разу, передбачити неможливо. Світлана Павук, Юлія Ткач, Віталій Павук, Тернопільщина, спецкор 2+2.